Рівень смертності від коронавірусної інфекції в 10 разів вищий у тих країнах, де більше від половини населення має надлишкову вагу. Про це днями заявила Всесвітня Федерація боротьби з ожирінням, яка провела глобальне дослідження. За її даними з 2,5 мільйонів смертельних випадків, близько 2, ,2 мільйонів 200 тисяч зафіксовано в огрядних країнах. Серед них Велика Британія, і Італія. Автори дослідження підкреслюють, що в групі ризику можуть опинитися і держави з найвищим добробутом під загрозою навіть країни, де зараз дуже низький рівень смертності від коронавірусу. Наприклад, В'єтнам, де реєструється менше від однієї смерті на 100 тисяч населення. Зараз там небагато людей із надмірною вагою, але при цьому це одна з країн, де стрімко зростає кількість нових випадків ожиріння. Це означає, що якщо у нас буде ще одна пандемія, скажімо, років через 10, а це цілком можливо. Навіть країни, які зараз вважаються безпечними, ризикують значно постраждати. Всесвітня федерація боротьби з ожирінням зазначає, що повних людей необхідно вакцинувати в пріоритетному порядку. У довгостроковій перспективі країнам необхідно сконцентруватися над профілактикою і лікуванням ожиріння.